Працівник компанії «Росава» отримав державну нагороду. Медаль захиснику вітчизни Олександру Архипенко особисто вручив президент України. Відзнаку чоловік одержав за відвагу та захист кордонів нашої держави. Про нагороду позвонили мені з бригади 72-ї. Повідомили, що будуть збори в офісі президента. Там буде обсуждатися закон про резервістів. З'їхалися, був головнокомандувач, був президент, був міністр оборони, був наш. Тобто обсудили, була Рада резервістів, я голова Ради резервістів 72-ї бригади. Вже 13 років Олександр працює на Росаві, складальником покришок. У 2008-му чоловік підписав контракт на службу в резерві 72-ї бригади. Поїхав в АТО, коли зателефонували з керівництва підрозділу. Замість зборів на 21 день воював цілий рік. Лише в березні 2015-го зміг повернутися на Росаву, де за ним було збережено робоче місце. Коли це все почалося, то мені зателефонували, пригласили на збори, зібралися на збори, почали говорити на тиждень, потім на 10 днів, потім на 40, ну і на рік ми пішли. В 2014 році, да, ми, виходить, участвувала наша бригада, ми починали потихеньку з блокпостів, з розвідки Запорізької області, потім перейшли під Волноваху, ну і розпочалася операція «Кордон», і участвували 3 бригади. Ми виїхали на перевірку і попали якраз, там готувалися, засада готувалася. А неподалік проходили наші колони, тобто з боєприпасами, з продуктами. І вийшовся прямий контакт. Ми пішли там, знищили 8 машин противника. Повернутись додому живим – це основне завдання на фронті, каже Олександр. На жаль, так вдалося не всім його побратимам. Нагорода – це приклад для сина, щоб зміг пишатись батьком. З отриманням відзнаки вітали не тільки вдома, а й на підприємстві. Олександр прийшов у зміну, а більше 10 років, і добросовісно працює. Як працівник завжди вкладається в якісні показники, виконує норми виробітку, перевиконує норми виробітки. Всі привітали його, і в зміні привітали, і в колективі привітали, і взагалі його досягненнями всі задоволені. Олександр Архипенко згадує, що рідне підприємство періодично допомагало в АТО. Придбали для нього форму, плащ-накидку та білизну вищої якості. Якраз у 2014 році в магазинах не вистачало товарів для військових. Вже в течение 10 років, як я тут працюю, так і знаю, як працівник. Відповідальний, нормальний працівник. Да, ми міняємо одне, виходить, я його міняю, його зміну. Насправді у Білій Церкві проживає велика кількість хоробрих і сильних воїнів, які готові стояти на захисті спокою нашого міста і країни в цілому. І нагорода з рук президента лише підтверджує цей факт.